Як не дивно, під час цієї епохи руїни є навіть одна пам'ятка по історії культури. Тобто будувалися церкви в цей період все-таки. Ну, ось. Я тобі її зараз покажу. Це у нас. Ага. Так, добре. Це у нас відповідно по пам'яткам. Ось. Буде, правда, трошки пізніше, але вже скажу, раз почав. Троїцький собор, Троїцькому монастирі, в Чернігові. Тобто в Чернігові там є пам'ятка давньоруської культури. Ось. Давай зразу всі чернігівські пам'ятки зараз. Ось. Значить, це у нас в Чернігові давньоруські часи, 1036-й. Це, відповідно, збудовано молодшим братом Ярослава Мудрого. Напевно, ти цю історію ще трошки пам'ятаєш. Ось. Спасо-Преображенський собор в Чернігові. Ось. До речі, одночасно з Софією Київською, яка була збудована Ярославом Мудрим. А це Мстиславом, відповідно, молодшим братом Ярослава Мудрого. Далі. Ще за часів роздробленості Росії. Ось. П'ятницька церква в Чернігові. Ось. Так, це у нас 1190-1200. Ось. І от тепер аж в добу руїни, як це не дивно, в Чернігові була збудована нова церква, вона теж пам'ятка архітектури Чернігова, ну і удостоїлись навіть пам'ятки в ЗНУ, що її треба запам'ятати, як вона виглядала. Чому взагалі вирішили саме цю пам'ятку поставити, значить, в ЗНУ для запам'ятовування, як я думаю? Напевно, тому що тоді все-таки Чернігів став ще одним центром, як то кажуть, і культури, ну, і, відповідно, політичним центром, і торговим. Ось. По суті, це було місто номер два в Лівобережній Гетьманщині, після Києва, звісно. Так, і ще раз. Троїцький собор Троїцько-Ліїнського монастиря в Чернігові. І будівництво ось 1679-1689. Ось. Це у нас українське бароко, ну, точніше, це козацьке бароко. В чому його особливість, це вже казав тобі, це отакі, значить, криші, не полукруглі візантійський стиль, як було в давній Русі, а от такі, значить, якби маківки на горі і таке інше. Ну і плюс ще багато оздоблення фасади, але тут це не так ясно видно. От Іван Мазеп, він буде дуже багато церков в такому стилі будувати, і ми обов'язково на цьому стилі ще зупинимось. А, ось. Зокрема, ось тут такий фасад, якби такий ось вичурний, викручений такий ось тут. Оце така особливість, до речі, стилю барокко. Ось. Так. І тепер по карті покажу, в чому ж була особливість якраз Чернігова. Чому от саме там, відповідно, було збудовано цю церкву і чим це місто тоді було так особливо. Як я тобі вже сказав, сюди прийшли московити і довелося Дем'яну Многогрішному тоді з ними домовлятися. А прийшли вони, відповідно, в Ніжин, в Чернігів, ну в Києві вони і так були, нікуди не поділися. Але справа в чому? Справа в тому, що була київська митрополія ось тут, але потім в зв'язку з розпадом Гетьманщини на дві частини, митрополія, на жаль, розпалася теж на дві частини. Ну, це така маловідома сторінка, але наступний там митрополит, він пішов до Петра Дорошенко і підтримав його в усій його політиці, в тому числі і протурецький теж. Вони вважали, що турки зможуть об'єднати Гетьманщину. Ось, а інший, значить, архієрей, вони не сприйняли такої політики, такого курсу, і вони, відповідно, не визнали цього митрополита в Чигирині, який був біля Петра Дорошенка, а вони обрали собі, як то кажуть, замок. Називається він по-церковному містоблюститель. Містоблюститель, ну, слава Богу, його не треба запам'ятовувати, як його там звали, ну, Лазар Баранович, але, слава Богу, взагалі це не треба запам'ятовувати. І, відповідно, центр оцих от, значить, церковників, архієреїв, ось, які були проти оцієї протурецької політики, він був Чернігові. І оцей містоблюститель, оцей якби ВО митрополита по-нашому, да? Лазар Барановича це саме, він був, відповідно, в Чернігові. Він, правда, був паралельно ще викладачем Києво-Могилянської колегії, яку вони вже тоді називали академією. Ось. І, відповідно, Чернігів став центром релігійним, адміністративним і культурним. На додачу до київського, значить, ось цього самого, до Києва як столиці митрополії. Тобто ми бачимо дуже таку от печальну річ. Київська митрополія, вона роздвоїлася. Митрополит був, як у
у вигнанні в Чигирині і визнав протурецьку політику. Ну чому й не визнав? Для нього це не було катастрофою. От Молдавія була православною країною, васалом, да? Там південне ще Валахія. І, в принципі, він вважав це доцільним і допустимим. А от оці, от, відповідно, архієреї, які тут залишилися, вони цього не визнали, вибрали собі свого, як то кажуть, містоблюстителя, і, відповідно, значить, проводили свою політику. Так, і на додачу до цього всього я тобі ще додам, що ще раніше, ну, це просто так для візуальної інформації, в 1661 році, це ще тоді, коли там був Юрій Хмельницький, і тоді ще, коли Гетьманщина оце ділилася, випустили в Києві так званий Києво-Печерський патерик. Тобто була своя типографія, ну ось, ми потім по культурі це будемо ще повторювати. І, відповідно, там от були, якби, книжка, де говорилося про всіх київських святих, які були в Києво-Печерській лаврі. І це є, зокрема, в переліку дат. Ну, принаймні, в цьому збірнику, тому я тобі про це розказую. Так, добре. З релігійною, як то кажуть, справою і культурною в епоху руїни ми з тобою розібрали. Вона все-таки відбувалася, хоча, здавалось би, було трошки не до культури і не до релігії. Хоча, в принципі, до релігії теж, тому що це була справа така, питання життя і смерті. Люди гинули в боях, і вони думали про вічне теж.